Що, привіт! Сьогодні п'ятниця, як завжди, галерея Гак, бар Бардак. І сьогодні у нас висить на представлення для івано-франківців картина львівської художниці Зози. Є така гарна дівчинка Зози, яка живе у Львові, щось собі малює. І малює так, якби, ну, такі не то, щоб не хуйові, такі ахуєнні колажі. Ну, і сьогодні я представляю картину. Я забув, як називається, Зоза мені пробачить. Чекай, я підгляну. Ритуальний танець дерев. Ось як називається картина Зоза. Зоза, вибачай, чесно. Хлопці, івано-франківці, представляю вам Зозу, віртуальний танець дерев в бардаку на Гаку. Ахуєнно! Я нічого, я все пропустив.